Я точно знаю, як виглядає 1200 справжніх сучасних зірок України. Такої концентрації зірок науки столиця ще не бачила. 1200 юних розумників, фіналістів всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук приїхали до Києва виборювати медалі. У такому масштабі конкурс проходить вперше. Насамперед можливість показати себе, перевірити свої знання. І я думаю, це крок в майбутнє. Я пов'язую цей конкурс з надією на перемогу. Я сподіваюся, що в нас є шанс виступити добре, в нас є шанс показати себе, є можливість потренуватися в своїх ораторських здібностях. І це прекрасно, я вважаю. Я зичу вам, щоб ви в науці змогли знайти для себе дуже багато. Можливо, для когось вона не стане власним професійним вибором, але те, що ви вже інноваційні, будете думати по-іншому, ніж до цього, як займались в Малій академії наук, це точно. Цього року учні змагаються у 64 наукових напрямках. З новинок конкурсу – нова секція кримсько-татарська гуманітаристика. Авторка одного з проєктів – переселенка з Криму Еміне Аджієва. Дівчинка вже 4 роки досліджує кримсько-татарський орнамент Орднек. Я до 2014 року жила в Криму і в зв'язку з анексією переїхали до Києва ми з сім'єю 4 роки назад. Я починала з якихось окремих компонентів. В 6 класі я вже розшифровувала композиції, всьому малювала свої роботи. І зараз я розглядаю кримсько-татарський орнамент Орнек на предметах декоративно-житкового мистецтва кримських татар 15-21 століття. Новий формат проведення конкурсу не випадковий. Нещодавно МАН отримала міжнародне визнання. На базі організації створюють центр другої категорії ЮНЕСКО. Тож шукати нові креативні підходи в позашкільній освіті – завдання номер один. Мала академія наук – єдина організація, яка має такий високий міжнародний статус. Також і в ЮНЕСКО, в системі ЮНЕСКО, Мала академія наук – це єдиний центр з наукової освіти для творчих обдарованих дітей. І це велика відповідальність. Привітати манівців з початком конкурсу та поділитися своїм науковим досвідом приїхав з Франції нобелівський лауреат Жюль Офман. Головний дар і мотиватор знаходиться всередині кожного з вас. Ви маєте спробувати багато речей з широкого простору можливостей навколо вас з багатьох сфер наукового пізнання. І для себе зрозуміти, що вас найбільше цікавить і що піднімає ваш дух. Піднімала дух манівцям напередодні контрольних і захисту психолог Алла Клименко. Розповідала, як стати успішними і щасливими, пропонувала вправи, що допомагають підвищити продуктивність та жити в гармонії. А якби я думав, що я дуже багато знаю, а якби я думала, що я красива, а якби я думав, що я саме той обраний в світі, як би я вів себе? І тільки від того, що я думаю, змінюється все. Якби я була на 100% відповідальна за своє здоров'я, то я б не комплексувала на рахунок окулярів. Якби я була відповідальна на 100% за своє навчання, то я б не навчалася лише за тиждень до своєї важливої якоїсь події. Кожну вільну хвилину, а їх вкрай мало, манівці намагаються використати з користю. Готуються до контрольних, проганяють презентації своїх проєктів. Попереду два відповідальних дні, після чого стануть відомі імена 600 кращих юних науковців України.